За словами Арсенія Яценюка, уряд своєю постановою вилучив внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину українського державного кордону. Очільник Кабміну нагадав, що президент Росії Володимир Путін просив перейти на перетин державного кордону виключно за закордонними паспортами. І в Україні його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво забезпечити інтереси національної безпеки України. Глава уряду доручив міграційній та прикордонній службам, а також Службі безпеки поставити на контроль термін перебування громадян північної сусідки в Україні. Він також звернувся до Міністерства закордонних справ з проханням проінформувати Росію щодо ухвалених нововведень. Під час наради голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко розповів, прикордонники ретельно перевіряють всіх, хто намагається потрапити на терени України. Багатьох прибулих через кордон не пропускають. Цього року нами не пропущено 2895 громадян, з них 432 громадянина Російської Федерації. Ми виконали 410 доручень правоохоронних органів, затримали громадян, не пропустили громадян Росії і затримали 318 громадян за дорученнями правоохоронних органів, які, можливо, причетні до терористичної діяльності. Цього разу Арсеній Яценюк також наголосив, що угода про малий прикордонний рух із Російською Федерацією не відповідає європейським стандартам і доручив розробити проект з відповідними змінами. У нас з європейськими партнерами чітко визначено зона, межі, видається реєстраційне посвідчення на кожного громадянина, який може користуватися привілеями по угоді про малий прикордонний рух. Значить, я прошу Міністерство закордонних справ разом з зацікавленими відомствами внести проєкт рішення про приведення у відповідність до європейських стандартів угоди про малий прикордонний рух з Російською Федерацією. Глава уряду нагадав, що до 15 лютого Державна міграційна служба України повинна встановити 606 терміналів для видачі біометричних паспортів для громадян України, аби люди могли у вільному доступі отримати закордонні паспорти і користуватися ними як для поїздок до країн-членів Європейського Союзу, так і до інших країн.